Так, вітайте, Борислава. Дійсно, продовжуємо працювати у парламентській асамблеї Ради Європи. І поряд зі мною народний депутат України, лідер фракції Радикальної партії та член постійної делегації України в Парі Олег Ляшко. Пане Олеже, я вас вітаю. Вже за півтори години буде відомо ім'я нового президента, нового голови Парі. Взагалі, зважаючи на учорашні результати перших двох турів, можна зробити висновок, що найімовірніше переможе все ж таки представниця Кіпру. Як це вплине на подальшу співпрацю Парі з Україною? Так, на жаль, я теж бачу, що, очевидно, представниця Кіпру переможе, хоча наша команда голосувала за висуванця від Литви, від дружньої нам країни. Представниця Кіпру – це полегшена версія попереднього президента Паре, Аграмунта, така лайт Аграмунт, тобто яка не буде робити таких дурниць, які робив Аграмунт, типу візита до Сирії на російському військовому літаку, але водночас навряд чи щось будуть робити для того, щоб відстоювати верховенство права. Сьогодні лунають навіть розмови, генсек Ради Європи Ягланд і проводив вчора зустрічі, де агітує делегатів ПАРЄ за повернення делегації Росії до Парламентської асамблеї Ради Європи у зв'язку з тим, що Росія припинила платити членські внески. Колись католицька церква індульгенції продавала і відпускала будь-які гріхи, які зробили і які на майбутнє мали робити. О сьогодні схоже, що Рада Європи хоче відпустити такі самі гріхи Росії в обмін на гроші. Це продаж принципів Ради Європи, на яких вона створювала за гроші. Я нагадаю, що Парламентська асамблея Ради Європи, Рада Європи створена на принципах верховенства права, поваги до прав людини і на виконання Європейської конвенції з прав людини. І якщо хтось в обмін на гроші від Росії готовий пробачити її порушення кордонів, вбивства українських громадян в Україні, зневагу і порушення міжнародного права і принципів, тоді питання, для чого існує Рада Європи. До речі, коли вже хочуть повернути російську делегацію, в мене дуже просте питання, а чому досі Білорусію, нашу сусідню Білорусь, країну, не взяли до Ради Європи. І там не гірша ситуація з правами людини, аніж в Росії. І тому, коли вони хочуть повернути російську делегацію, цілком правильно і прийняти рішення про прийом до Ради Європи Білорусі. Скільки взагалі велика загроза того, що Росія, російська делегація зможе повернутися через ось такі заяви Ягланда, через те, що він ходить ось на ось напередодні він ходив на засідання однієї групи, іншої групи. Наскільки взагалі велика загроза і те, що ми бачимо у залі підтримку проросійської кандидатки, наскільки велика загроза повернення все ж таки? Я думаю, українцям насправді байдуже, там приймуть ту делегацію, повернуть Росію чи не повернуть. Тут більше питання до європейців, чи готові вони слідувати тим принципам, заради якого створювалася поважна організація, інституція Рада Європи. Ще раз наголошу, це повага до прав людини і верховенство права. Росія сьогодні грубо, цинічно порушує основоположні принципи верховенства права, грубо анексуючи Крим, розв'язавши війну на Донбасі, зневажливо порушуючи державний кордон. І тому, як може бути Росія членом організації, яка декларує і сповідує верховенство права і повагу до прав людини? Якщо рішення про повернення російської делегації в обмін на гроші, які вона сплатить за членство в ПАРЄ, буде прийнято, це означає кінець Ради Європи і кінець цієї організації, яка фактично відмовилась від принципів, заради якої вона створювалася. Гарячою темою тут на ПАРЄ є і український закон про освіту, і з'явилася інформація про те, що на наступному засіданні Ради Європи Угорщина ініціюватиме перегляд угоди між Україною та ЄС через саме цей от закон і через мовний пункт. І нібито міністр закордонних справ Угорщини заявив про те, що права угорців на Західній Україні, вони притискаються. Як ви можете це прокоментувати і які взагалі шанси у того, що буде переглядатися така угода? Угорщина веде себе дуже недружньо сьогодні. І це, до речі, не лише питання до Угорщини, а й питання до нашої дипломатії, до нашої української влади. Вони вже пересварили з усіма, з ким тільки можна. Одні проблеми. Після Порошенка одні проблеми мені в спадок дістануться. Він з усіма посварився, я тепер маю з усіма шукати можливості миритися. Ви ж подивіться, Польща, Угорщина, Румунія і Бог знає хто, Молдова. Одні проблеми. Де Порошенко, одні проблеми. І тому я хочу, щоб в нас було менше проблем. Я хочу, щоб Україну оточували сусіди, які не зазіхають на Україну.
Тобто я вважаю, що проблеми, які сьогодні є в міждержавних стосунках, це не лише проблеми і політика Угорщини, це в тому числі відсутність адекватної дипломатії і правильної політики з боку української влади. Вони не здатні проводити політику, яка об'єднує, а не роз'єднує. І тому мені доведеться дуже багато вирішувати цих проблем після Порошенка. Замість того, щоб вирішувати проблеми всередині країни, ми тепер повинні концентрувати значні свої сили на вирішення проблем назовні. Тепер, що стосується політики Угорщини. Угорщина ведуть себе як шакали, як і Угорщина і Румунія, які намагаються укусити пораненого лева. Вони вважають, що Україна сьогодні лев ослаблий, і тому можна отак підло підскочити його і вкусити. Зуби обламають, тому що наша слабкість, вона уявна. Ми будемо сильними. І ніколи не забудемо тих, хто сьогодні користувався нашою слабкістю, щоб відірвати собі шмат м'яса. Угорський міністр закордонних справ де свої заяви робив? В Закарпатті, на території України. Приїжджає і має наглість робити заяви про порушення прав угорців в Україні. Це не відповідає дійсності, це брехня і маніпуляції. І всі оці розмови про те, що мовний новий закон порушує права національних меншин, це політична атака на Україну і спроба її дискредитації. Це не юридична оцінка. За юридичною оцінкою закону ми звернулись до Венеційської комісії. Чому наші шановні колеги, партнери з Угорщини, з Румунії не почекають висновків Венеційської комісії? Для чого створювати політичну бучу у парламентській асамблеї Ради Європи для того, щоб дискредитувати на весь світ Україну, що начебто порушуються права національних меншин? Сьогодні в Закарпатті багато людей не знають української мови. Хіба це не є порушення прав українців? Хіба це нормально, коли від нас угорці, румуни, наші сусіди, шановні, вони хочуть, щоб вивчали їхню мову, але водночас забороняють нам праві вивчати українську державну мову? В Угорщині, в Румунії є громадяни із угорськими чи румунськими паспортами, які не знають місцевої державної мови? Очевидно, немає. У будь-яких країнах, де приймають біженців, перший екзамен – це на знання мови тієї держави, де вони претендують на отримання статусу. У нас, вони нам кажуть, громадяни України з паспортами громадян України не повинні вивчати українську мову, державну мову у школах. Це нонсенс. І тому це чисті маніпуляції. Українська держава має право, і кожен український громадянин, наголошую, незалежно від того, яка в нього національність. Але якщо ти громадянин України, якщо в тебе паспорт України, будь добрий, вивчи державну мову. Безумовно, ми з повагою ставимося до мов національних меншин. Завдання влади – підтримувати національні меншини. Але при цьому ніхто не має права обмежувати право громадян України вивчати державну мову. А нам Угорщина, Румунія каже, ви позакривайте українські школи, і нехай там будуть тільки румунські і угорські школи. Покажіть мені хоч одну українську школу в Угорщині чи в Румунії. Дали премію Вацлава Гавела за правозахисну премію. Так один із номінантів на цю премію – це угорська організація, яка бореться проти тоталітаризму в Угорщині. Тому коли вони нам розказують, що ми притісняємо національні меншини, нехай в себе подивлять, що робляться. Я категорично відмітаю будь-яку спробу втручання в внутрішні справи України. Відкоп це не виходило. До речі, Вацлав Гавел в 97-му році виступав з лекцією. Вацлав Гавел, президент Чехословакії, коли був з візитом в Києві в 1997 році, виступав із промовою в Київському національному університеті імені Шевченка. Так от він там сказав, що долю України має вирішувати не Сполучені Штати і не Росія, а самі українці. Так от ні Угорщина, ні Румунія, тим більше, не будуть вирішувати долю України і розказувати, по яких законах нам жити. Вони карлики, малі ще, щоб нам розказувати, як нам жити. Україна – це велика держава. Да, у нас сьогодні є проблеми. Російська, головна проблема – російська агресія. Не менш важлива проблема – влада українська. Але ми відродимося, ми станемо сильною державою, ніхто нам не буде диктувати, яку конституцію нам мати, який територіальний устрій мати, якою мовою мають говорити громадяни української держави. Дуже дякую вам, пане Олеже, за ґрунтовні відповіді. Я нагадаю, що ми спілкувалися з Олегом Ляшком, членом постійної делегації України в ПАРЄ, народним депутатом та лідером фракції Радикальної партії. Будемо продовжувати слідкувати за роботою тут та Парламентській асамблеї Ради Європи. Та всі подробиці повідомлятимемо першими. Студія, вам слово. Да, спасибі.